суть акції дуже проста. Ми хочемо показати своє «ні» з однієї сторони до політики мультикультуралізму. Адже сьогодні Франція, а вже завтра може бути Україна. А з другої сторони, ми хочемо показати своє співчуття на рахунок французьких загиблих, які загинули через терористичний акт мусульман, через терористичний акт людей, політики і ділу, яка виступає проти всього людяного, який є в нашій країні і в країні Європейського Союзу. Слава Франції!